В цьому випуску збірна України зганьбилася в черговий раз у своїй історії та 20-й рік поспіль не зіграє на чемпіонаті світу з футболу. Головний тренер збірної України та за сумісництвом кум колишнього голови Офісу президента України Єрмака, так званий український Гвардіола Сергій Ребров, з ганьбою покидає національну команду та вирушає на теплу виллу в Іспанію, поки ми, українці, щоденно страждаємо від атак, обстрілів та інших усіх відомих проблем в нашій державі. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо ви вважаєте, що ця збірна Реброва найгірша в історії України. Розпочався матч України проти Швеції, дуже погано для нашої збірної. Наш геній Ребров вибрав провальний склад та провальну тактику на цей матч. Жодної тактичної ідеї ми не побачили. Ванат втупу бігав в нападі та в черговий раз продемонстрував, що це посередній нападник, який, як Тоттенгем, ніколи не досягне чогось великого. Центр захисту у цьому матчі теж був експериментальний, хоч і вимушено. Але чому Ребров вибрав в основі саме Бондаря, не зрозуміло. Валерій провалив усі матчі, які грав у футболці збірної. Поразка 0-3 від Шотландії, поразка 4-2 від Канади. У цих матчах в основі грав Бондар і завжди привозив. Так сталося і в цьому матчі під час забитого першого голу. Хоча перший гол – це й помилка Тимчика, який прогавив опонента. Гра Тимчика – це взагалі окрема історія. Це гравець довів, що він не те, що не заслуговує грати за збірну, він навіть не рівень першої ліги. Але чому дивуватися? Той самий юний Коробов спокійно витіснив Тимчика з основу Динамо. І чому Ребров у цій ситуації проігнорував Крупського, який має досвід гри за молодіжку? Це ще одне соте питання до українського Гвардіоли Сергія Реброва. Далі йдемо в центр поля. Іван Калюжний гарний хлопець і, мабуть, непоганий футболіст, але лише на рівні УПЛ. Не на рівні гри проти навіть середніх збірних, і що він забув на полі, незрозуміло. Що стосується двох інших гравців центра поля, то Ярмолюк і Судаков вкотре довели, чому вони ніколи не доростуть до гравців топ-рівня. Ярмолюк постійно мав вільні зони, але замість удару шукав лише пас. Він може підігрувати, але взяти на себе роль лідера в центрі поля він не може. Це не Зінченко і не Маліновський. Те ж саме Судаков. Він ніби й старався, багато відкривався, але йому постійно чогось не вистачало. Мабуть, і Мауріньо в Бенфіці це теж помічає, а тому Судаков не грає. На флангах атаки ліворуч у нас грав Зубков, і це черговий провал від Зубкова у складі збірної. Окрім курйозного голу ворота Ісландії, навіть і не пам'ятаємо, коли Зубков нормально грав за збірну. Ще один посередній гравець, якого вибрав Ребров у старт. Но головна наша зірка Віктор Циганков так і не зумів стати справжньою зіркою на полі, не зумів стати лідером, не зумів стати левом, а залишився простим кошеням. Про Ваната ми вже казали, хоча про нього краще взагалі нічого не казати, адже окрім матів у голову нічого не лізе. Чому не випустили зі старту Яремчука або хоча б Пономаренка – це ще один великий мінус Реброва. Ну і окремо пройдемося по нашому так званому капітану в цьому матчі зірки ПСЖ Забарному. Те, як Ілля деградував за ці півроку, це помітно неозброєним оком. Він багато помиляється у роботі з м'ячем, помиляється позиційно, не може справитися з пресингом. Це не той Забарний, який був в АПЛ у Бормуті. Це відвертий пасажир рівня Бондаря. Якщо він не хоче загубити свою кар'єру, то треба міняти влітку клуб, адже в ПСЖ толку в Забарного не буде. Він не тягне цей рівень. Але якими б не були поганими футболістами, якщо тренер вміє поставити гру, то навіть з посередніми гравцями можна досягати результату. Приклад ЛНЗ Пономарьова. Але справа в тому, що Швеція була нічим не краща, вона так само у великій кризі. І окрім Дьокереша та Еланги, усі інші футболісти такі ж посередні, як і наші. Але на виході маємо 1-3. І то завдяки тому, що суддя подарував гол нашим гравцям з офсайду. І тут окремо подякуємо нашому генію Сергію Реброву. Він усі 2 роки заявляв разом зі Шевченком, що наша ціль – це вийти на чемпіонат світу. Ми провалили Євро, це всі забули. Ми провалили Лігу націй, це всі забули. Ми провалили відбір, це все забули. Але поразка від Швеції вже ніхто не забуде. Це вирок Сергію Реброву та усі його каденції на чолі збірної України. Це є вирок Української федерації футболу, яка запросила Реброва, яка підтримувала його. Це вирок Шеві, який не став звільняти свого друга ні після провалу на Євро, ні після поразки Чехії чи Албанії, ні після провалу Бельгії, ні після нічі з Азербайджаном. Хоча усі бачили, в який відверто поганий футбол ми граємо.
і що ніякої перспективи у цієї збірної немає. Ця збірна, якщо й досягала якихось успіхів, то лише за рахунок індивідуальностей, але не за рахунок тактичної гнучкості та тренерського штабу. Отже, Ребров провалив свою роботу, як і Шевченко, і в нормальній країні, де немає кумовства, де немає так званого панібратства, обидва повинні негайно піти у відставку та більше ніколи не попадатися людям на обличчя. І Ребров покидає збірну, це і так зрозуміло, а Учева та його команда залишаються, і вони будуть продовжувати тягнути наш футбол на дно. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо вважаєте, що Шевченко, як і Ребров, теж повинен подати у відставку. А ось як прокоментував поразку збірної України від збірної Швеції головний тренер Сергій Ребров. Цитуємо Реброва. «Дуже важко грати, коли отримуєш на 4-й хвилині м'яч. Ми не використали багато моментів та програли дуже сильній збірній. Ми старалися, але нам не пощастило. Швеція гарна команда. Нам було важко скривати її оборону. Там було все щільно. Ми не очікували такої схеми гри. Що я хочу сказати болівальникам? Я вибачаюся перед болівальниками, але, на жаль, це футбол. Ми програли, і я вдячний хлопцям. Мої наступні плани зіграти другу гру проти Албанії. Будемо виходити і грати», – заявив Ребров. У відставку сміливості подати самостійно Реброву не вистачило мужності. Він так назавжди і залишиться боягузом в історії українського футболу. А наостанок ми просто приведемо цитати Андрія Шевченка, президента УАФ про майбутнє Сергія Реброва за останній рік, яке наводить видання «Тату таке». Ось що заявляв Шевченка після Ліги націй. «Ми рухаємося у правильному напрямку. У нас є повна довіра до тренерського штабу. У нас задача незмінна – вихід на чемпіонат світу». Ось що заявив Шевченко після жеребкування відбору на чемпіонат світу. Головне завдання – вийти на чемпіонат світу. Суперники неважливі. А ось що Шевченко заявляв навесні 25-го року. «Ми б хотіли зробити це знову потрапити на чемпіонат світу. Це велике спортивне досягнення. Ми розглядаємо Лігу націй як підготовку до цього». Ось що заявляв Шевченко восени 25-го року. «У тренерського штабу є повна довіра. Ми довіряємо Реброву та бачимо майбутнє з ним». У лютому 26-го року на звітній прес-конференції Шевченко заявив: «Ми не плануємо заміну Сергію Реброва найближчим часом, а його контракт з асоціацією спливає після чемпіонату світу. Ми не плануємо змінювати тренера». Браво, Шевченко, браво, Ребров! На цьому випуск можна закінчувати. Усі вільні, усім до побачення. Друзі, а свої побажання головному тренеру українському Гвардіолі Реброву та президенту УАФ Андрію Шевченко пишіть в коментарях нижче.